те, що робить Росія і ті, котрі носять рясу священника чи якісь навіть вищий єпископ, чи навіть патріарха, якщо вони говорять щось, що є протилежне Божому Слову, то навіть хай вони цілу цистерну священої води вилюють, і навіть хай купають цих перед тим, і навіть хай ціле озеро, чи якесь там море Азовське хай освятять, щоб всі пройшли, воно їх не спасе. Тому що ми читаємо тексти Святого Писання, і ми знаємо, що коли пророка Єремія пророкував і говорив, ніхто його не слухав, а було багато фалшивих пророків, які, напевно, все дуже гарно говорили, але що? Біда була тих, хто їх слухав. Всіх була біда. І тих пророків біда, бо їх всіх повбивали. І також і тих, хто їх слухав. Тому сьогодні велика облуда є на Росії,